насамперед, я би сказав, що у нас заможня еліта, вона не розуміє важливості мистецтва. Тобто люди, які мають гроші, вони, в них не та ієрархія цінностей. І вони вибирають менший шлях, тобто вони рахують, якщо вони зроблять заможній безпосередньо людині, яка зробила вже багато робіт, то цим самим вони виграють і будуть мати якісь там дивіденди політичні, якісь там преференції, особливо перед виборами. Ну, в даному випадку Ірина Дацюк, як от серед творчої еліти, серед художників, вона майже нульова. Тобто її не сприймає ніхто як скульптора, тому що вона і під нею освіти немає. А по-друге, вона, звичайно, ну, завжди старається якось заробити гроші. Просто в неї бажання заробити гроші. І от вона шукає, але досі вона активна, треба віддати належне, вона дуже активна. І своєю активністю, плюс своєю презентацією, вона вміє собі завоювати такі симпатії. Але я би сказав, що все-таки і влада, і бізнес має все-таки бути трошки орієнтований на мистецтво. І розуміння мистецтва, я рахую, це дуже важливо, тому що мистецтво, воно вічне. Чому за кордоном ми бачимо, як ціняться і скульптура, ціниться живопис саме таких авангардових людей. І вони, власне, вибирають тих людей, які себе зарекомендували серед творчої еліти. І дуже у нас, до речі, дуже низька, дуже слабенька школа скульптури в Луцьку. Луцьк дуже відстає, навіть порівняно з Рівном відстає значно в цій справі. Ну, вже не кажучи про Львів. Те, що каже Ірина Дацюк, що вона якби, ну, трохи непричетна, тобто якби вона не зовсім причетна до того поганого варіанту, вона, звичайно, лукавить. Тому що такі роботи, звичайно, треба було б перше виносити на художню раду. І ну, я би, якби я був скульптор, я би, звичайно, сам для себе це би зробив, для того, щоб побачити, наскільки воно, наскільки зрілий оцей продукт її, і наскільки він відповідає сучасним вимогам.